Несла дівчина воду з далекої криниці, назустріч їй козаченько, дай води напиться. Пісня – це водночас і крик душі, і шепіт серця. Це музика століть і мудрість багатьох поколінь. Це незрівняне диво. Ми вже не перший рік разом з вами співаємо українських народних пісень, пропагуємо любов та шану до нашої історії. І повірте, у нашої творчої групи та у вас, дорогі друзі, ще попереду багато і багато роботи. А я пропоную вам познайомитися з колективами, які завітали до нас у студію з Черкаської області. Отже, зустрічайте ансамбль Іванчанка села Іваньки Маньківського району. Ансамбль Криниця з міста Лисянка. Хор
хуторяни з села Великий Хутір Драбівського району. Ми, українці, найспівучіший народ. Адже від народження до старості живемо разом з піснею. Вона наша історія, побут, радість і біль. Щоб поповнити пісенну скарбницю, програма «Folk Music» подорожує селами та містами України. Веде пошук маловідомих народних пісень, а потім цим пісням дарує нове життя. А ваше завдання – визначити кращу з них. Нещодавно наша творча група завітала на батьківщину Богдана Хмельницького та Тараса Шевченка. І село, в яке ми завітали, зустріло нас шаленою зливою. Але, як водиться, для телебачення немає ніяких перешкод. Отже, дивимося про село Іваньки Маньківського району. Ще в кінці 16-го, на початку 17-го століття ця земля піддавалася численним набігам завойовників і дуже обезлюдніла. За це історики прозвали її Уманською пустелею. Та вже під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького село почало відроджуватися. Місцеві жителі говорять, що свою назву село отримало завдяки назві квітів, які розквітають навесні і густо вкривають цю місцевість. Отже, Іваньки. Як ви самі бачите, село не пустує. На вулицях повно людей, вони щирі і доброзичливі, співають та усміхаються. Життя у селі вирує. Зустрічали нас за давнім українським звичаєм – з хлібом та піснею. На Майдівщині село є Іваньки назвали, а які чудові люди наші іванчани. Іванчаночки, іванчаночки, наші іванчани. Іванчаночки, іванчаночки, наші іванчани. На чолі цього фольклорно-етнографічного ансамблю дивовижна людина, ветеран культурно-освітницької роботи Андрій Трифонович. Він продемонстрував нам збірку пісень народного колективу, створеного майже 30 років тому. Вона нараховує близько 500 музичних творів і є своєрідною фольклорною біблією для аматорів. На запитання, чи є в цьому талмуді їхня улюблена пісня, пан Андрій відповів стисло та, головне, чесно. Вони всі в нас любимі. От нема такої, щоб така сильна була. У цій збірці не лише українські народні пісні, а й твори місцевого автора, учасниці народної самодіяльності Надії Ганжи. Я почала пісні писати недавно. Ну, як недавно? Років 9 тому. А чому почала писати пісні? Співала я пісні Зикіної, там Раїси Кириченко співала пісні, дуже любила співати. Та більш за все Надія Олександрівна любила свою маму. І коли та померла, просто перестала співати на 5 довгих років. Аж одного разу їй наснився сон. Мені сниться мама, що заходить до хати така красавиця, така червонощока, як я її, таку, яку я її любила. Я кажу, мама, ти така гарна. А вона каже, Надя, іди до людей співати, іди, тебе ж люди люблять, тебе люди ждуть, іди співати. З того часу пані Надія почала писати. Каже, пісні приходять вночі, коли спить. Тоді вона одразу прокидається і записує вірші. Авторка не знає жодної ноти, проте до кожної пісні має свою мелодію. Запросила я до себе кума вечірком, накрутила голубчиків з рисом і пшоном. Ще й до того ж пригощала молодим вином, голубчики з часником свіжої капусти. Не встигала озирнутись, тарілка вже пусто, тарілка вже пусто. А ще тут є справжній райський куточок. Парк відпочинку Олександрія. Правда красиво? Його ще називають Малою Софіївкою. Тут панує атмосфера спокою та затишку. Маленькі янголята немов підспівують тихому шелесту дерев та плескоту води. Відпочиваючи, купаються та насолоджуються природою. Кажуть, тут можна зустріти і жителів сусідніх сіл. І це не дивно, бо хіба можна оминути таку красу? Можна було б ще багато цікавого розповідати про село Іваньки, але пропонуємо вірш місцевої школярки.
Далеко летить, нехай пісня твоя, барвистим шляхом веселковим, село моє рідне, чорненька земля, куточок моєї країни, ти в серці моїм, і закохана я, безмежну красу батьківщини. Учасники цього ансамблю надзвичайно закохані в українську народну пісню і люблять її дарувати не лише на місцевих концертах, а й привезли заспівати її і нам у студію. Зустрічайте ансамбль «Іванчанка». Садила коло хати червону калину, русокоса, чорноброва, молода дівчина, русокоса. Чорноброва, молода дівчина.
наш її доглядала, завжди поливала, а як сонечко зайде, завжди розмовляла, а як сонечко зайде, завжди розмовляла. Ой, калино, нікого я, треба тобі знати, ти у мене як сестра. До нового села чи міста ми завжди намагаємося показати вам щось цікаве про нього. Отже, дивимося про місто Лисянка. На берегах річки Гнилий Тікич, серед задумливих тополь та верб, під високим чистим небом розкинулося мальовниче містечко Лисянка. Цьому місту у приємному та спокійному більше 400 років. Скрізь багато зелені, повітря наповнене робочою атмосферою, навіть автомобілі і ті, здається, їздять за розкладом. Та не лише своєю красою та спокоєм приваблює цей куточок Черкащини.